Поранені та виснажені. У палаючих регіонах одні домашні улюбленці змушені помирати від голоду в зачинених квартирах, а ті тварини, яких господарі покинули на вулиці, від куль чи осколків. Якщо пощастить, чотирилапих евакуюють. Це відбувається і завдяки благодійним фондам. Та навіть у відносно безпечних регіонах хвостаті потребують реабілітації. Про фронтових котиків Анастасія Вільхова розкаже. Сьогодні. Тихо, тихо, тобі точно вже хорошо. Ти вже їдеш в сите і щасливе життя. Ти вже врятована киська. Цю кицьку врятували на кордоні Донецької та Дніпропетровської областей. Їй трохи більше року. Майже половину свого життя хвостата провела під обстрілами. Та жахіття війни позаду. Мить, і кішечка зустрінеться з новою господаркою. Мамочка моя. Ти сюди. Паду. Страшно, дуже страшно. То, наче дитину на руках тримає. Не лякайся. Скоро поїдемо додому, там обживешся. Лячно, дуже. Вдома Аделіна вже має кицю Мусю. Дівчина ділиться, ніколи не купувала тварин, а завжди підбирала їх на вулиці. Каже, вони добре приживаються і відповідають любов'ю на турботу. Мені просто хочеться подбати про тваринку, про котів. У той час, коли військові волонтери з-під обстрілів рятують чужих тваринок, деякі хазяї, рятуючись від війни, залишають на призволяще тих, кого приручили. І якщо безпритульних чотирилапих у мирних містах хоч якось підгодовують, то хвостаті, що на лінії вогню, дивляться у вічі смерті. До котиків, які зараз знаходяться у прифронтових районах, да, є велика проблема в тому, що в маленьких селах або взагалі не залишилось людей, майже не залишилось. І для тварин, які там знаходяться, да, і для котів там в першу чергу, якщо їх звідти не вивозити, то це просто повільна смерть для них, повільна і голодна. Надія Святун вивезла із прифронтової зони 7 котиків та доправила їх до Дніпра. Тут чотирилапих оглядають у ветшпиталі. Після лікарі приймають рішення, що робити далі. По-перше, це повищений стрес. Да, то есть те животные, которые приезжают к нам после полученных каких-то травм, там даже не травм, просто какая-то инфекция банальная, но животное уже испугано теми же взрывами, да, вот, какими-то боевыми действиями. Психически вот, животному сложнее потом привыкнуть к нам, да, вот, и в семью поместить такое животное, ну, уходит 2-3 месяца на то, чтобы его реабилитировать в психологическом плане. Терапію чотирьох пухнастиків військовослужбовиця Надія оплатила зі своїх заощаджень. Нині у шпиталі на лікуванні ще 3 котиків. Це коштує грошей. Тож для потреб фронтових пухнастиків створили монобанку. Її номер на екрані. А якщо хочете дати чотирилапому шанс на щасливе життя, пишіть у месенджер за номером. Він теж перед вами. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».